Війна Росії проти дітей. Напередодні у Латвії відбулася міжнародна конференція, присвячена незаконній депортації Росією українських неповнолітніх. Участь взяла і перша леді України Олена Зеленська. Усі подробиці дивіться у матеріалі мого колеги Юрія Куцого. Укрещений графік у першої леді України Олени Зеленської під час робочого візиту до Латвії. Приїхала вона сюди ще напередодні. Дружина президента взяла участь у міжнародній конференції «Війна Росії проти дітей». Головна мета заходу – привернути увагу світу до викрадення та примусової депортації українських дітей країною-агресоркою. Перш за все, хочу подякувати за цю можливість бути сьогодні тут та говорити на одну з, мабуть, найболючіших для нас тем. На війні, на жаль, багато видів різного болю, але один з більш нестерпних – це біль найслабших, біль найбільш тендітних – наших дітей. Олена Зеленська перед політиками та правозахисниками з різних країн розповіла історії дітей, які загинули від російського терору, і тих, кого скалічила ця війна. У такий спосіб, каже, хоче достукатися і спонукати діяти. Коли йдеться про дитячі долі, мусимо сказати так, різко, навіть не дипломатично, нам всім треба робити більше. І одній країні цього не вирішити. Шляхи правової допомоги від міжнародного співтовариства для України існують. І в першу чергу це спільна розробка прозорого механізму повернення дітей, що має базуватися на відповідній резолюції Генеральної асамблеї ООН. І безпосередня участь країн у переговорах як держав-посередниць, тому що країна-терорист відмовляється йти на безпосередні перемовини з Україною. Ще до конференції перша леді зустрілася з українськими дітьми, які пережили депортацію. Діти приїхали до Риги, щоб розповісти свої історії та поділитися мріями і сподіваннями. Мрію після війни зустрітися з усіма своїми друзями, з членами сім'ї, які десь за кордоном. Мрії дітей розчулили колишнього президента Латвії Егілс Левіц, який разом із дружиною приїхав на зустріч із маленькими українцями. Пані Зеленська в ці дні встигла також відвідати місцевий музей окупації Латвії. Там презентували українськомовний аудіогід, що зробить його відвідування нашим землякам більш комфортним та інформативним. Юрій Куций, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».